мене є картка ТМВ, але я нею поки що не користуюся в зв'язку з тим, що в автобусах немає цих. Дуже відмовляєте та платите гроші. Я ще не користувалась, бо сказали для пенсіонерів з 15 січня. А так ясно, що не буде міста платити за всіх, хто не проживає в місті. Я рахую, що то добре. Та я працюю в Тернополі 40 років, і я сплачую податки. І законно послушна людина, і мені не дозволили дати картку тернополянина. Я пенсійного віку, і все. Користуюся, виникали, тому що водії не знають своїх обов'язків. Водії вимагають платити з людини так, як від... Я, наприклад, пенсіонер, вони вимагають платити як від працездатного. І люди є, які... Пільговики, а вони кажуть, що немає. Тобто, в автобусі положено 3 чоловіка, а він, наприклад, є один, а він каже, що вже є всі. Мусить просити, підніміть руки, филонять водії. А як ви рахуєте взагалі, це правильно, що картка Тернополя? Ні, це неправильно, що ми Тернопіль – окрема республіка. Пільги дала держава, не один Тернопіль, а держава дала. Ми повинні користуватися всі на території України всіма пільгами. Я маю посвідчення по Чорнобилю. Раніше було без обмежень, брали таких, так сказати, пенсіонерів і постраждалих. А зараз відказуються брати. Три людини і все. Поки що не користуюся, бо не було можливості. А в майбутньому, звичайно, буду робити собі. Це свого роду, як для регіону такому, це дискримінація. Я рахую, що це не добра справа. Тому що ми однакові в одному, як кажуть, горщечку їмо за одно і так далі. Це трошечки не так має бути. Пенсіонерів, незручність. Я вже стикався. Їду в тролейбус, в маршрутці, так? І стикаєшся з незручностями поки що. Можливо, вона протреться, але це нагрузка знову для водія. Для водія, який і так, в принципі, відволікається від управління. Плюс йому нагрузку ще карточки. Я бувший теж працівник колись працював, і я рахую, що це як для водія це не потрібно, тому що це безпека для знову руху в дальнішому, і водій нагрузку несе велику. Мені немає через те, що я не прописана в Тернополі, але тільки через те, що в мене її немає, я замітила, що дуже багато мінусів. Хоча я тут живу, тут все моє життя. Я думаю, що це неправильно. Ось я кажу, хоча я прописана в районі і кажу, все життя я живу тут, все життя тут працюю, віднавчаюся, і мені здається, це неправильно, тільки через те, що немає приписки. Я сам, в принципі, не тернопільський, і нею я не користуюся, тобто я взагалі не бачу її актуальності. Тому що люди все одно більшість заходить, дає тих самих 5 гривень. Хотіли здорожчати, то навіть просто додавали і все. А тут дуже багато путаниці. Люди то знають, де купляти, то не знають, де купляти. Немає можливості перевірити взагалі, скільки там на рахунку. Тобто для її ведення, то перш за все, я вважаю, це мають стояти термінали на зупинках і мають актуально стояти термінали в маршрутках. Тобто зняти обов'язки касира самого водія. А чи чули, можливо, вже про якісь проблеми з розрахуванням, можливо, в маршрутках чи тролейбусах? Ні. Бо, в принципі, я сам не користувався, так що я цього не можу сказати. Чи плануєте виготовити самі картку тернополянина? Ні. Ми якраз зараз йдемо в Центр надання адміністративних послуг для того, щоб її отримати. Якраз подивимося в цю процедуру, наскільки це важко і чи можливо її зараз зробити на місці. Я трошки не в захваті від того всього. По-перше, на другий день мого користування цією карточкою в мене зразу роз'їли гроші. Чи багато грошей зникло і чи звертались колись? Небагато, правда, кондуктор все бачив. Я написав заяву, але поки що тиждень ніхто ще не відгукнувся, казали, що передзвонять. А якісь труднощі ще виникали? Інших труднощів не виникало, але я був, наприклад, в Львові, там набагато все простіше зроблене. Звичайним квитком, звичайною зарплатною карточкою можна розрахуватися. Чому в нас так не зробили, я не розумію. Це раз, а по-друге, що це за карточки? Ніхто не знає, як вони працюють. І плюс мені казали, що чув, що буде додатково ще комісія братися. Це теж певні витрати для людей складають. Є закон, де всі люди рівні, особливо пенсіонери, інваліди. Чому так зробили, я теж не знаю. Картку тернополянина я маю, я її зробила, але її ще не поповняла. Але в подальшому хочу її поповнити, користуватися. А чи чули про проблеми, можливо, які виникають у транспорті? Так, чула багато, в інтернеті читала про те, що
і були сварилися за ту картку тернополянина і не хотіли приймати водії. Ну, але мені здається, це буде краще для нас. Не користуюся, лише виготовляю, а за незручності не можу нічого вам сказати. Знаю, що неодноразово водії зараз в маршрутках, коли люди йдуть по пенсійному, питають за картку тернополянина, так як не хочуть брати, тому що треба пред'явити картку. Були незручності, так, користуємося, але кажуть, що замало однієї картки потрібно дві картки. І тої другої ми не маємо, і, звичайно, то викликає певну незручність, але що вона дає, до цього часу не зрозуміло. Бо якщо я її буду мати там накопичення і буду нею користуватися, то я заплачу 5 гривень. Вона не дає, це друга картка не дає ніяких властиво пільг. Картку тернополянина я, ну як документи, але ще не отримала її, так що не маю ще змоги нею користуватися. Ну так, бачила в тролейбусах, люди користуються, ну не знаю. Чи ефективно це є для міста, як рахуєте? Ну, я не знаю, якщо моя така думка трошечки, ну люди, звичайно, до нового привикають трошки так важкувато. Ну, можливо, з часом буде ефективно, ну, але, як на мою думку, все одно кондуктор, ну, валідатори не біля кожних дверей, біля одних дверей. Це якщо людина, наприклад, війде в ті двері, біля яких немає валідатора, а повний салон людей, їй важко буде пробратися, щоб, ну, трошечки, мені здається, ще якось воно так не... Ну, що недопрацьовано мені так. Все одно потрібен валідатор, ну, обходиться в кошти. Ну, і знову ж таки потрібен кондуктор, як на мій погляд. Ну, як працювати на маршрутках водіям? Ну, чую, що кажуть, що важкувато. Почала користуватись, але, якщо чесно, ще не поповняла. Є в сумці зручніше, звичайно, мені чомусь заплатити 5 гривень, бо знаю, що є такі випадки, що з карточки замість 4 гривень зняли 40 гривень, і якось страшно навіть користуватися, поки ще її дія не перевірена. Ну, я вважаю, це неправильно, тому що за виготовлення картки ми вже платили 57 гривень, і вже би вона мала бути поповнена. Мені здається, що це зайві кошти і ніякої вигоди, тільки... Ну, тільки морока зайва для людей. Кажуть, що там щось ще не готово, все не розумієтеся, там щось треба поповняти, ну, ту карточку. Ми так як маємо картки пенсіонерів, але наші картки ще не проходять, бо ще гроші не поступили на ці картки. Для шоферів це затяжко. Так, треба, щоб там був кондуктор. Так. Щоб був кондуктор і щоб, бо поки люди заходять, одні, другі чекають довго на остановку, на зупинці, бо тому що поки він там проб'є нашу, наприклад, карточку, потім він мусить пробивати свою карточку і потім далі так проходить. То для нього затяжко. Карточку маю, карткою ще не користувався, а незручності які, те, що нема де поповнити її, от і саме це. Чи довго чекали на виготовлення картки тернополянина? Я не чекав, бо я ще в жовтні місяці здавав, і мені передзвонили, подзвонили в грудні місяці, і я ту картку забрав. Я врахую, що це неправильно, це обмеження прав людини, це є причина повищення тарифу на проїзд, я так думаю, що людина має собі вибирати, хоче карткою розраховуватися, хоче грошми, а що тут таке, гривня дорожче, гривня дешевше. А таке саме вон дітям. Зробити зараз нема можливості, не знаю, як їм зробити, за них треба платити повну вартість проїзду. Ні, ну то незручності виникають, тому що як люди нема на... Це добре, це дуже добре, що роблять для своїх людей так, все те, що можливе. Так як зараз міська рада, що як гроші лишаються в бюджеті, ну але діло в тому, що тут трошки, я хочу сказати, за проїзд. За проїзд повинно бути, їздити ті пільговики, що коли дадуть дотацію, коли є на рівні України. А так як це зроблено, що тільки тернополянинам, а іншим людям ні, ну це дуже погано. Тому що в нас є дуже багато приїжджих людей, які, я вважаю, трошки повинні якось компенсувати те, що вони все-таки в нашому місті є.